Залужана. І ну, так сталося, що я працюю і доїжджаю кожного дня в Дрогобич. Не тільки в Дрогобичі, але їздимо і по своєму Дрогобичному районі, і просто вже знаю, які дороги в нас є і по яких дорогах я їжджу. Повірте, кожного ранку і особливо після роботи вертатися по таких дорогах, ніяк дорога, по напрямку, я б так казав, вертатися назад додому, вже немає сил. І це не тільки в тому, що я там гепаю. Рахуйте, водії мене зрозуміють, тому що майже кожні 3 місяці потрібно ремонтувати автомобіль. І, можливо, комусь це просто, але когось бракує коштів навіть на це. Тому, а ще згадати про людей, які кожного ранку і вечора вертаються додому з роботи тими маршрутками. Повірте, там трясе, дай Боже. Тому, я не знаю, я хочу просто звернути увагу, можливо, у нас так заведено в країні, що поки ти сам не почнеш говорити про проблему, ніхто на неї не звертає уваги, ніхто не бачить. Ось тому я хочу, щоб найперше, як то кажуть, не мовчати, а розказати про проблему, яка існує в нас от в селі. А ну, не тільки... зверталися до влади, наприклад? Ну дивіться, звертатися до міста. У нас були вибори, і влада приїжджала. Були, і я просто хочу дочекатися другого дуру, щоб завершилися всі вибори, і щоб вони приїхали ще раз до нас і розказали, який в них є план вирішення цієї проблеми. Тому що вони всі приїжджали, і кожен гарно обіцяв. Тому ми просто хочемо якогось конструктиву, щоб приїхали і розказали, що вони можуть нам допомогти в цьому. Ми готові, я не знаю, я думаю, що кожен односельчанин готовий допомогти чи робочою силою, чи докладатися і фінансово, наприклад, ті ж самі, хто має автомобілі, ми готові, думаю, скинутися, щоб зробити дорогу. Я розумію, що до кінця року це неможливо зробити, але я думаю, що попереду зима. У нас, якщо ви їхали сюди, бачите, там така невеличка гірка є, і на неї просто неможливо виїжджати зимою, тому що там є великі ями посередині цієї гори. Автомобілісти тормозять і просто далі нереально виїхати, коли, наприклад, сніг паде. Тому ми просимо хоча б, можливо, зняти верхній шар, це все перемолоти і вирівняти хоча б до кінця цього року. Не обов'язково навіть по селі, а хоча б дорогу до села. Ну, жінка в тебе народжувала в Бориславі? Ну, це теж була така скучна ситуація, тому що жінка хотіла народжувати в Бориславі. І я їй кажу, ну, коли вже підходив термін, кажу, давай, можливо, десь там або мами поживемо в Дрогобичі, або десь, бо я тебе не довезу просто. Я розумію, я це перша дитина, і я просто переживав, що по цих ямах прийдеться самому приймати роди. Але дякувати Богу, доїхали, все було добре. Тому ну я не просто не знаю, як от когось приїжджають, наприклад, швидка допомога, як вони просто звідси везуть пацієнта. Це щось нереально. Так, як можу описати, та й був телефону, перевертаюся, досі так не було, то тому що я молода, молодша була, а тепер стара, це то такі ями всі поробили. Раніше пам'ятаю, що самі люди робили, я складали гроші, возили, дорогу ремонтували, потім вже це, голова був котик, це зробив нам дорогу, був голова сільради, а тепер його не стало, то вже дорога себе ламає. А швидка довго їде? Та швидка, та що швидка? Та хто ти, та швидка не хоче навіть їхати, та навіть нема що дзвонити за швидкою. Маршрутка сільська не хоче їхати. А маршрутки не хотіли їхати, шофера не хочуть. Не тільки в Залужана їх критичі. Багато, ну, ми вже не витримуємо, то вже багато років, то не то, що один рік. І потрібно дорогу зробити обов'язково. Всі, розумієте, ніхто не міг організувати то, щоб висловити тут такі наші думки. А зараз нам потрібна дорога для всіх. І ті, що маршрутку, і ті, що не маршрутку, і ті, що ногами. Так що ми просимо допомогти нам, селу, всім, не тільки ну, селяни, а владу обов'язково, щоб вона нас почула, бо вона нас не чує. То, що ми між собою говоримо, як їдемо маршруткою кожен день. Але влада нас не чує. Але звідки я хлопці? За кої? Що я говорю? Я не звати Мирон. Прізвище Котик. Працював 20 років, відпрацював тут головою сільської ради. Завжди дорогу робили. І гроші були в державі. Виділяла держава гроші.
Просто ті хотіти треба, треба добуватися цього свого. Ходити. А які роки ви були? З 90 по 2010. По 2010. Так. І коли ви останнє ремонтували ту дорогу? Останнє в 10-му році. Так, як ремонтував, так я ще й пішов. Як думаєте, чому зараз такий стан речей? Ну, байдужість. Я думаю, що байдужість. А так, я думаю, що щоб добиватися, мусить щось бути, мусить щось добитися. Просто люди не хочуть, то так. Прийшов до влади, думаю, що вже все. Люди хочуть, а влади не чує нас. Вгрожають, що не поїдуть більше, бо нема дороги. І не поїдемо, і не поїдемо, і не поїдемо, і не поїдемо. Ну, я їжу так, їду, а їдуть мої діти на роботу, і в лікарні працюють. І ті пішки, іди пішки, з роботи пішки вечором, чи на роботу, чи як. А вони вгрожають, що не будемо їхати. Не зробити дороги не буде. Так що ми просимо. Вони по дорозі не бігають, тому що, в принципі, дороги для дітей по дорозі немає, тому що тут постійне болото. Вони бавляться настільки вдома на домашніх дитячих майданчиках. Інакшої можливості їм ходити по дорозі, в принципі, немає. А ви як молоді, не було такої думки, треба їхати звідси? Так і було, наявно, до нашого. Ще звідси треба доїхати, тому що до міста звідси їхати досить довго. Орієнтовно 20 хвилин часу займає дорога на автомобілі власному. Дуже довго. Але так, ну, в принципі, тут немає інфраструктури і думки виїжджати, звичайно, присутні. Як ти їздиш по такій дорозі? Та я люблю калюжки. Ти любиш калюжки, так? Так. Тут таких багато калюжок, так? А ти що говорив? Що говорив? А що робити? Давай кивих. До вас не чують. Ви пробували постукати? Я знаю постукати вже. Хто не хоче говорити? А ви сам водій? Їздите за кермом? Я не водій. Я не водій. Діди їздять. А мені маршрутку, я не їжджу на маршрутку, але їду деколи за лікарством. А як всі їде? От так їде, ви ще змахуєте. За колеси? Колеси ще постійно. То є на якийсь там комфорт, або ще щось на сьогоднішній день, то є необхідність. Ми живемо в 20-му столітті. І якби це не є щось таке нонсенсом. То, що зараз відбувається тут, ну це є результат роботи, якби влади, яка дотепер була, яка якби не звертала уваги і абсолютно ноль. Ну, дуже добре, що ми приїхали, якби стукати потрібно, бо якщо не стукати, ніхто якби і не відкриє тобі. Такий він принцип життя. На це. Ну, перекривати там, не перекривати, але нас би мали почути і зрозуміти, тут насправді аварійний стан дороги. Тобто, тут, ну. У мене є історія про маршрутку. Маршрутка у нас буває деколи поламається і просто не приїжджає, і на заміну ніяка інша не приїжджає. Ну, коли ми їдемо на роботу і дітям потрібно до школи, то не дуже хто хоче розуміти, чому саме ми запізнилися. Коли я телефоную їм на фірму і питаю, чому так сталося, вони мені з претензіями відповідають, ну ви розумієте, що у вас погана дорога? Ну тож не ми поламали ту дорогу. Ну і тому з маршрутками це теж є велика проблема. І дуже рідко ходять рейси. От дитину я забираю садочка, я годину часу чекаю на наступний рейс, або приходиться ходити 1.5 кілометра з Рихтич, або кілометр зі Снятинки. Тому так. А немає за того голови, так?
можливо, отак їде, через 30. Але як хворому тяжко їхати в ті швидкі, бо мене везла швидка з тиском. Високість, ну це дуже тяжко їхати, то неможливо по цих ямах, як не тебе телепо йде, ти хвора. А я внучку не маю права випустити на дорогу. Вона йде по всіх калюжах і о, а так та вода та аж по ній так оскаче. Ну то де так можна? То і страшне, то не можна самому вийти, не то дитині. Не може впасти і захлиснути ще. І небезпечно для небезпечно, небезпечно. Як доб'їжджає, транспорт доб'їжджає. Не маєш права брати ще десь чи до магазину, чи де мусиш ставати на той буті, обхляпаємо, їде машина. Але у вас і тротуарів нічого нема. Нема тротуарів. Та от дорога була. Зараз вже таке. Коби то дорога була, Лючка, а то дороги. Але фундамент де дороги? Дорогу можна зробити, то нема проблем вже. Ото ми, як кажуть, дожилися. За часів майже 30 років незалежності, а ми по коліна у ямах. Болото, ями, вода. І для людей, які вже за 70 і далі, в білий день вийти на дорогу страшно. Бо як їде машина, то тікають, бо не знають, чи там каміння буде летіло, чи буде дощ, і та вода на них летіти. А діти? Діти не мають права вийти на дорогу, бо кожна мама переживає за ту дитину. Бо ноги си поламають. Я кажу, ото в нас влада. Ми вибираємо, ми хочемо кращого, а ми йдемо у прірву. І ми дякуємо тій нашій владі, що нас до того довела. Що нам 7 кілометрів до Дрогобича, коли я їхала на роботу, то я за 10 хвилин з села доїжджала до центру. А тепер треба, як кажуть, ще тягнути ту маршрутку, щоб доїхати. А як же у вас в дощ? А в дощ то в нас, знаєте, хіба що жаби не плавають. Так. Вже як нема світла, то якби, я кажу, зайшов ту воду, то ще треба би хтось витягував. Отак ми живемо. І так дуже дякуємо ті нашій владі, що вона тільки до корита. А нас, простих людей, має в одному місті. Ми за них голосуємо. Ми собі тратимо своє здоров'я на тих виборах. Сидимо в тій комісії, мерзнемо. Думаємо, що ми їх виберемо, а вони для нас зроблять нічого, а вони нас мають далеко і глибоко. І ми думаємо, якщо прийде новий керівник Дрогобицького ОТГ, що може він почує нас. Бо був такий один пан, що прийшов, казав, який висувається кандидатом у мери, і сказав, що ж ти в тих залужанах, навіть нема сіде розвернути. Треба було його, знаєте, тачки посадити і відвести до Дрогобича. Отак ми бажаємо новому, який прийде до влади, щоб почув нас, щоб зробив якийсь, хоч якийсь ямковий ремонт, доки ми будемо ходити по тих калюжах, по тих ямах. Люди, я у світ їздила, така Польща, що будинки біля лісу і всюди асфальт. А в нас 7 кілометрів до центру ями по колі. Так, не можна назвати дорогу. Просто яма на ямі. Якої швидкості їдете? Ну, 10 кілометрів за годину. Зараз ви їдете з дітьми, бачу, так буде все добре. До другого. Як можна писати? Погано, бо псується ходова частина, треба ремонтувати. Я думаю, що вже можна всі ремонтувати. Я хіба купив, мию кожен день. Як вам? Ви місцеве жити, так? Так, так. Як вам їздити тепер по такій дорозі, на такій гарній машині? То наша кара, яку ми мусимо терпіти поки, бо нема нічого рішення. Терпимо. А що робити? Випробовуєте машину на такій дорозі? Та випробовуємо. З якою швидкістю їдете? 20-30. Що можете, як можете описати стан дороги? Тут нема дороги, ви її описуєте. Її нема, просто нема. Є великі ями. Правильно.